Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Давайте уявимо собі таку ситуацію, що підходить до вас чарівник і каже: у мене є така можливість перенести тебе на один день у дитинство. Що це буде за день? Ви вже зараз пригадуєте, ви усміхаєтеся, тому що саме того дня або у той період вам було дуже добре. Моя сьогоднішня гостя, вона буває у дитинстві майже щодня, тому що у неї такий світ, світ художника. Я хочу вас познайомити з Вікторією Красуцькою. Вона сьогодні є гостем від абажуру. Добрий вечір. Добрий вечір. Віка, нещодавно буквально у вас відкрилась виставка у Хмельницькій міській раді ваших картин. Це перша виставка. Дебютна виставка. Декілька слів про неї. Ну, во-первых, да, дебютна моя виставка. Я не планувала виставлятися. Просто мне предложили, когда увидели первую мою работу, мы еще поговорим, какую. Обовязково. Вот, и один человек увидел, и ему настолько понравилась эта работа, и он говорит: а почему бы не попробовать сделать выставку? А на тот час уже робіт было декілька, так? Да, было декілька робіт, но я не знала, ну, к какому событию в городе привязать эту выставку, и как раз должен был быть день города. До Дня міста. Да, до Дня міста. И я понимала, у меня мало работ, поэтому я старалась, я согласилась, ну, думаю, почему бы и не попробовать, это шанс. И я не отказалась от этого шанса, решила, ну, проверить свои возможности и все-таки взялась за кисти, за холсты и бегом рисовала днями и ночами, на ходу придумывала сюжеты, иногда проглядывала наши детские фотографии с моей сестрой, вот, и нарисовала около 20 картин. Вийшла виставка «Відображення». «Відображення». Зараз ми будемо про неї говорити, але спочатку я також віртуально хочу запросити вас на цю виставку і подивитися ті картини. Я тільки хочу сказати одне, що всі, хто там був, вони усміхалися. Вони були, ну, такі, знаєте, дуже зворушливі, коли дивилися на ці картини. Усе, більше нічого говорити не буду, давайте ми їх теж подивимося. Усміхаюсь я, усміхається Віка. Зі сторони додивилася, і усмішка все була більше і більше. От коли дивишся зі сторони, от, скажімо, в такому форматі телевізійному, є віра в те, що це ваші роботи? Чи ви дивитесь на них вже як, ну, якийсь критик, можливо? Як критик, так. Да. Я от коли рисую, допустим, у мене буває от, картина, ну, от сама по собі от, виходить одразу. І мені подобається, ну, я... как сказать, получаю удовольствие. Бывают у меня сомнения, когда вот уже день рабочий подходит к концу, я понимаю дальше, ну, надо отдохнуть. И я думаю, ладно, оставлю на следующий день, посмотрю свежим взглядом. Если я прихожу на следующий день, сразу смотрю на эту работу, и она мне нравится, думаю, ну, все-таки удачно, я там цвет подобрала или как-то там фактуру, то да. А если вот, допустим, она мне не нравится, вот, ну, не знаю, смотрю на нее день-два,
Я можу її просто зняти з холста. Але може бути таке, що не подобається вам, але подобається людям. Да. Може бути. Такое. У мене залишилось дві роботи, які так і не виставили на цю виставку. Вони були красиві для когось, але не для мене. Одні говорили, да, став красива робота, там з мальвами була, але я інтуїція мені підказувала, не знаю, чому-то. Вот не нравится, нет, я ее не выставлю. Mm-hmm. Даже если вот кому-то она нравится, мне она не нравится, я ее не выставлю. Віка, відображення. Все. Відображення кого і у чому? Відображення вашого дитинства, відображення вас разом, бо ви з родини близнючок, так? І ми дуже зараз побачили багато картин саме двійня, близнючок. Напевно, ви десь від цього відштовхувалися. Да, у мене є сестра близняшка Катя. Катя, привіт. Вот, і... Почему тема? Ну, а відображення, естественно, близнецы, поэтому и відображення. Uh-huh. Ну, мне подсказали еще, как... Назву. Да, назву, uh-huh. Потому что я долго думала, не знала, и так, и всякие, всякие стишки читала про близнецов. Ну, никак оно мне не шло, но мне подсказали, я решила, пускай будет відображення. А вообще я люблю вспоминать наше детство, фотографии очень люблю смотреть. У меня даже сестры говорят, боже, мы скоро от тебя эти фотоальбомы будем прятать. А в тебе еще есть сестра? Ще старша сестра є, угу. Іра її зовут. Угу. Тобто є близнятки ви, да, з Катериною і з Іра Цукра. Да, вот. І смотря на своїх племянників, ну, на современних дітей, яких дитинство проходить в інтернеті, в планшетах, і навіть в хорошу сонячну погоду їх не вигоніш на вулицю, а якщо вигоніш, то 5 минут, і він вже опять вдома в планшеті. А угу. Я вспоминаю наше дитинство, яке воно таке світле було. Можливо, ми ідеалізуємо своє дитинство. Так, да, воно зараз інше, це однозначно. Але те, що ми більше були на повітрі, це тут навіть і питання яких не виникає. Ну, хорошо, як ж полазити по деревьям, uh-huh. побігати, покататися на велосипедах, на самокатах. Зараз у кожного дитина є самокати, але я бачу, мама несе самокат, дитина йде в телефоні. Да. Тому у мене такі спогади, я би хотіла повернутися, вот я собі як-то думала. Ну, а якщо відносно того дня, чи, можливо, періоду, те, що я на початку говорила, та, є чарівник, бабах паличкою, раз переніс, куди? Ну, я вже думала над цим питанням. Я би, в першу чергу, хотіла би піти в художню школу, uh-huh. опять в этот клас. Так як, ну, остались у нас фотографії з простої такої общеобразовательної школи, а з художньої школи ні одної фотографії нету, і я от так от просто повезла. А ви разом ходили зі своєю сестрою, так? Я бы опять хотела бы вернуться в этот класс, теплый, помню, запах красок, эти мольберты, стулья эти широкие, такие, ну, нам тогда показалось, мы не видели нигде, стульчики такие для детей. Натюрморт, преподавательницу свою хотелось бы увидеть. Ну, я ее и так могу увидеть. У вас? Кто выкладал? Сиранька Надия Андреевна. Угу. Я считаю, она преподаватель от Бога. Я у нее за этих 4 года больше научилась, чем дальше потом в училище. Угу. Вот. И хотелось бы вернуться в этот класс, опять прийти, сесть за этот мольберт, порисовать этот натюрморт красками. То есть у меня теплые воспоминания хотелось бы. А еще, наверное, в село с бабушкой поехать. В эту хату ее уже сейчас нету, но они с дедом ее строили вместе, но у меня тоже очень теплые воспоминания, поэтому я бы хотела туда повернуться. Давайте мы повернемося до вашої виставки, да? Ну, перше, що найбільше кидається в очі, це очі. Да. Недарма кажуть, очі зеркало душі, та ми бачимо оту дитячу душу, ту безпосередність, та оту зворушливість, оту відкритість до усього світу. Чіпляєтеся ви за очі. Вони народжуються найперше, чи все ж таки загальний образ, а потім оці погляди якісь? Ну так, да, спочатку, я думаю, да, загальний образ, но. В самом начале я рисую, когда вот уже карандашом, допустим, эскиз накидала, понимаю. Ну, это олия в нас, картины, да. Олия. Угу. Только масло. В первую очередь я рисую лицо, но на этом лице в первую очередь, ну, потом уже рисую глаза. То есть сначала цвет лица, там угу. румянец, ну и прежде чем рисовать носик, ротик, я рисую глаза. Когда ты вот нарисовал художник глаза, тогда он уже видит, какую эмоцию он может передать на этом личке, на, ну, этого персонажа. То есть, когда нарисуешь глаза, уже эти блики, ты уже понимаешь, какая улыбка будет у этого ребеночка.
печальная, веселая, или он просто будет молчаливо как-то смотреть, или взгляд будет спрашивать тебя что-то. Вика, ну у цих нереальних образах, які от ми бачимо, є якісь реальні прототипи чи ні? Ну, є прототипи. Це моя племянниця маленька. Здебільшого, так? Ну, так. Да. Мені, коли треба було, допустим, в якомусь определеному ракурсі нарисувати ребенка, як я собі придумала, ну, і я ж не буду там ребенка брати, сажати з натури, там, щоб він був натурщиком. Я приходила к сестрі своїй, брала свою племянницю Анюту. Садила ее там, как вот мне надо, в каком ракурсе. Фотографировала. Mm-hmm. И таким образом... Чтобы чисто уже силуэт якийсь він був зафиксованный. Да. Mm-hmm. Ну и плюс она сама, ну, такой ребенок, светлый, у нее пшеничные волосы, она очень живописная, мне вот так вот кажется. Голубые mm-hmm. глаза, белая такая молочная кожа, я всегда на нее смотрю, ну не знаю, персонаж с картин... Вені Гавчинський. Зараз ми про неї теж поговоримо. Я, знаєте, дивилась фільм, не знаю, чи ви його бачили, «Большие глаза, великі очі». Оце про, ну, там, героїня, це прототип американської художниці Маргарет Кім. Вона якраз малювала також дітей з дуже великими очима. Навіть дуже великими очима. І в цих очах був весь світ. Там, просто якщо не бачили, подивіться, там не тільки про неї, як про художницю, там і про цей період 50-х років, і права жінки, і так далі. Але те, що запам'яталося, це дійсно от нереальні очі дитячі і світ в тих очах. От, давайте ми тепер поговоримо про першу все ж таки, бо завжди від чогось починалося. Була перша картина, та? Що це була за картина, яка була її тема, що це була за дитина, яка з'явилася на першій картині? Ну, опять-таки, для цієї картини у мене... Ми її зараз бачимо, так? Да. Угу. Любить. Любить, так? Називається, любить. У нього в руках замріяна, ромашка. Така замріяна. Да, у нього угу. в руках ромашка, ну і там оторвані лепістки. Так как я опять-таки увидела свою племянницу Анюту, когда она летом вырвала ромашку, и там, ну, ей 6 лет, но тогда ей было меньше, и она эти лепестки отрывала. И я вспомнила, да, мы, ну, не только в детстве, ну и взрослые девушки так делают, но меня почему-то так вдохновило. В этих ручках маленьких mm-hmm. она держит эту ромашечку. Это зворушливость якась. Да, mm-hmm. да. И у меня возникла идея нарисовать такую картину, только я вот не знала, как, кого взять за прототип. И думаю, боже, да вот прототип передо мной. Вот. И я посадила ее, вот, как я говорю, в нужном ракурсе mm-hmm. для меня. Надела на нее балахон такой белый, чтобы эти складки все передать. Цвет волос ее передала. Ну, естественно, личка нет, это я уже сама интуитивно пишу. Uh-huh. То есть лицо... Какой не... зібраний більше образ такий, да? Да. Uh-huh. Ну и венок. Я думала, не хватает чего-то. Вот мне захотелось венок нарисовать ей, маковый на голове. Боже, яке воно миле. А лицо, да, лицо это я сама. То есть как у меня получается, глазки, ротик, носик, так я и сама... Ну, в первую очередь глаза рисую, а потом уже и смотрю, какая эмоция получается. Ну, колір – це та мова художника, якою він торкається, от почуттів людини. У вас на усіх цих роботах кольори яскраві. Да, тому постельні. Що діти, та діти, вони самі по собі яскраві. Та, і все одно під кожну роботу можна сказати, що якийсь є той колір, який домінує. От я, наприклад, запам'ятала калинові віночки, так, дівчатка mm-hmm. у калинових віночках. О, ми зараз їх бачимо. Mm-hmm. Отакий яскравий червоний колір домінує, навіть корали, навіть вишивка, оце все. Як ви працюєте з кольором? Ну, я в основном смотрю по обстоятельствам. Если у меня, ну, допустим, картина, если в теплых тонах я ее решила рисовать, то в теплых там больше будут преобладать желтые цвета, христые, там теплый, зеленый, красный. Ну, а если, допустим, в холодных тонах, то голубой, синий какой-то. То есть, я не знаю, это у меня ну, все... У вас же дуже цікаві назви, там, кекси, там, незабудки, там, ще щось, я пам'ятаю, багато різних, лялька, мені дуже, до речі, ця картинка подобається. Спочатку назва, чи назва потім? Нет, або назва схованки, потім. Там, де хлопчики виглядають, так? Ні, я спочатку рисую, тому що придумати названня і спробувати під нього нарисувати, не знаю, я як-то так не рисую. Я спочатку от нарисую картину, то я навіть говорю не стільки про назву, скільки про тему
картины данные? Ну, тема, ну вот как вот эти девочки с веночками, с калиновыми веночками. Я вот думаю, так, надо нарисовать с веночками, калиновыми веночками. Uh-huh. Вот, и сразу начинаю двух куколок рисовать, продумываю венок, рисую веночек на них, потом уже дальше элемент одежды. Вот как бы, ну, целостность образа придумать. То есть оно как-то мне интуитивно, подсознательно приходит. Так, чтобы я обдумывала прям целый сюжет, нет. Бывает такое, что придумаю одну картину, а под конец получается уже совсем там других элементов, угу, дорисую, получается совсем не то, что я придумала, но в принципе и так. Ну, а тепер давайте поговоримо і про Євгенію Габчинську. Та? Всі, хто бачить ваші картини, здебільшого говорять, ну так це ж так, як Габчинська. Та? Ну, Євгенія Габчинська на сьогодні дуже відома художниця, найдорожча майже в Україні вона є, і картини її є по усьому світу. Її дитячі образи настільки теж причаровують і заворожують. Чи був у вас з нею контакт? Чи, можливо, ви чомусь навчалися? Чи все ж таки це авторська техніка? Розкажіть. Мої роботи, да, це моя авторська техніка. Там я використовую мастихін, кість, навіть пальці, тряпочки і все, що під руку попадеться. З Габчинською я не думаю, я не сравнюю свої роботи з її картинами. Просто спільне в цих картинах діти. Угу, дитяча тема. Да, но, техніка і манера письма совершенно друга. Да, я как-то признаюсь, копировала её. И мне была просто близка эта тема. Я знаю художников... Тобто ви заради просто спроби якоїсь спробували скопіювати картину, так? Я под заказ попробувала. Uh-huh. Я знаю художників, которым тоже их просили копировать, но им это не нравилось, они еле-еле дорисовывали уже, аби збутися. А мне нравилось, я в удовольствие. Просто попросили люди нарисовать в подарок или так. Я рисовала, і мені понравилось, мені просто близька була ця тема. Угу. Стан, вот, стан дітей. Да, я вот думаю, ну, треба було придумати таку тему, вліться. Тобто настільки удачно була вибрана ця тема дітей, а це безпрограшний варіант, я хочу сказати. Діти на картинах, вони завжди позитивні. Угу. Вот. І єдине, я не просто копіювала просто так, я пыталась понять її манеру і як вона їх рисує, техніку виконання. Ну, ви були на справжній виставці Євгенії Габчинської, так? Да, була мені такою. Тобто такое... не просто інтернет, але ви дивилися картини вживу. Да, я як-то їздила зі своєю близькою подругою в Київ, і думаю, раз я оказалась в Києві, я просто обязана попасть в галерею. Да, я туди попала. Вот, і в першу чергу я пыталась понять ее технику, опять-таки повторюсь. Я пытливо подходила к каждой картине, стояла прям так впритык. Разглядывала, пытаясь понять, как она их рисует, что зачем. Расшифровать. Да, расшифровать. То есть они у нее все гладкие, там ни одного, ни мазка, ничего не видно. То есть, и я вижу действительно рука мастера, чего там говорить, работы бесподобные. Угу. Я була поражена. Дивись, Габчинська, вона оформлює книги також. Чи да, не було у вас таких пропозицій або такого бажання оформлювати книги дитячі? Тому що те, що робите ви, ваша манера, вони абсолютно підходять під цей формат. Знаєте, не задумувалася про це, і поки пропозицій таких не було, але насчет ілюстрації, можливо, я би зробила би обложку для книги, нарисувала би. А ілюстрація, не знаю, то треба, наверное, общаться з автором много. Ну, зрозуміло. Влезти йому в голову, понять, як він видить цих персонажей, перед тим, як їх рисувати. Ну, щоб передати суть книги или суть там этой сказки. Хотілося б попробувати, мені це цікаво. Я не боюсь братися за щось нове, чесно. Ну, ви разом з тим, що просто художник, який пише картини, ви так само і є художником-оформлювачем. Да. Що це за напрямок от у вашому житті? Та? Бо мені здається, що з цього десь ви починали. Та? Ну, це, скоріше всього, розпис стін. Розпису стін я теж займаюся. Це ми зараз бачимо, наприклад. Да. Це якесь теж було замовлення, та? Це кафешка. Да, это кафе в стиле, как сказать, там байкеры собираются. А сам сюжет — это мексиканский день мертвых. Ну, какой заказ я нарисовала. Вот этот сюжет я сама придумывала, там много
информации про этот день мертвых искала. В общем, ну, надо было, чтобы оно было веселое, понимаете, не мрачно, не, не страшно, а весело. Вот. Занимаюсь оформлением стен где-то с 2008 или 2009 года. Вот мне предложили, я пробовала, почему бы и не попробовать рисовать на стенах. Это Гелиана, это десь на кухне, мне кажется. Это еще. Нет, это комната, но квартира в африканском стиле. Просто был так такой цікаво. Пустой кусочек стены. Шкуры різні, так? Да, шкура там лежит, по-моему, оленя или кого, не помню. Да, детские комнаты я оформляла тоже вот, с мультиком «Мадагаскар». Целая игровая комната. Это роспись кованых перил, ступенек тоже. В общем, я берусь не только за роспись стен, но и за роспись всего, даже потолков. Ну, разом з тим ви ще працюєте і в галереї «Ренесанс», так? Да. Даєте якісь певні консультації, так само майстер-класи. Якщо майстер-класи, то хто до вас приходить взагалі? Приходят все, кому интересно попробовать рисовать, ну, попробовать нарисовать картину, понять, что такое живопись, как художники вообще пишут эту работу, почувствовать. Приходят и взрослые люди, и дети, и подростки, но мне больше нравится со взрослыми людьми. Да? Там как-то попроще, да. С детьми надо более знать. Больше знаю, чего хочешь, чи нет? Ну, я люблю не то, чтобы... Как сказать? Вот мне, вот я люблю поставить задачу, объяснить ее без никаких сюсюканий. И человек работает. Я стою, контролирую, объясняю правильно, неправильно, а вот так надо, не так. С детьми надо как-то помягче, в игровой форме. Я не знаю. Мне художница, яка малює дітей, більше любить вчити дорослих. Ну, це цікаво. Завжди... Також от ви говорили про свою сестру-близнючку, та? От, ну і матуся, і сестра вчилася у вас також на художника, вона зараз... В художній школі. Та, вона, ну, пише картини чи ні? Ні, вона не пише картини, вона навіть от смотрела мої роботи, увиділа там, восхищалась, думала, боже, я, допустим, так уже не нарисую, я... Мне было приятно, но да, действительно, мне кажется, она так уже не нарисует. Она вот как закончила художественную школу, дальше она пошла по пути больше шить, творить одежду. Ага, ну все одно ж не, бачите, ця творча залишилася. Ну і кажуть, яблуко від яблуні далеко не кутиться, та? Чи має у вас щось до творчості матуся? Бо я тут так трошечки вже підглянула дещо. Да, вона ходила в художественную школу в детстві теж, но вона її не закончила, но є у неї вот это вот творчество. Вона красиво у мене і вяжет, вона шила. Когда-то тоже очень красиво. Сейчас зараз ми її роботи бачимо. Да, вишивкой на одежде. Причем это не крестик, это гладь. Но больше мотивы вишивки, как якубинская вишивка. Но в основном вот эти все узоры она сама придумывает. Иногда даже просит меня, Вика, помоги мне. Вот подскажи, рисовать эту завитушку, не рисовать. И когда мы с ней, допустим, составим этот эскиз, ну, с моей помощью, но не всегда, в основном она сама работает. Она переносит либо уже на одежде, рисует сразу простым карандашом. Это хустина, да? Да, это хустина, она оформлена в раму. Это полностью она вышила? Да, это полностью она вышила, это большой платок. Вот, но так как он получился очень красивым, и было жалко его носить на голове просто так, решили его оформить в раму. А что ж в раму, и оно будет стоять, ее никто бачить не будет. А так бы она ходила десь улицами, все бы казали, а как гарно. Ну, нет, на стене там, я думаю, оно будет красиво смотреться, тоже привертати увагу. Ви, можна сказати, що от у вас відбулася тільки перша ваша виставка. Да. І я сподіваюся на те, що попереду ще дуже-дуже багато чого. Кому хочеться подякувати і про що все ж таки мріється? От для себе, як для художниці. Ну, мечта у меня пока, раз уж дебютная выставка была, и ну, так все получилось. И, конечно, у меня мечта двигаться дальше, пока что по творческому пути. Але в тому напрямку? Да, да? В тому напрямку и удосконаливать, можно так сказать, себя дальше. То есть хочется рисовать более раскрытые сюжеты, уже сюжетные картины. Не просто, это у меня картинки получаются как... портретный так, сюжет. Так, а мне хотелось бы больше как-то уделять внимание фону, не знаю, ну, как-то интересно обыгрывать эти работы. Ну, дальше, в общем, двигаться в этом направлении. И
Я надіюсь, виставки у меня еще будут. Я не брошу это дело. Я навіть цьому не сумніваюсь. Да, и большое спасибо я бы хотела сказать Зарембі Ніні Степановне. Все-таки она была толчком в этой всей выставке, в этих всех моих делах художественных. Вот, если бы не она, то есть она мне дала эту идею, подтолкнула, а мне кажется, мне так и не хватало этого толчка все-таки. Щоб мене хтось в спину підтолкнув і указав дорогу. І щоб на це налажилося, так? Да? Так. Да. Угу. Їй понравилась одна моя робота, вона побачила, і з цього всього і почалося. Угу. От, тому їй велике спасибо, Ніна Степановна, я б без вас нікуди. Собі Юлії Сергіївні хотіла би сказати спасибо за те, що вона уділила увагу мені все-таки, і ми зробили цю виставку. Допомогла з організацією виставки. Так, да, допомогла з організацією. В міській раді, да. Угу. Тобто все-таки взяла во внимание моє творчество. Вот. І Поліщук Людмилі, моїй подруги, за моральну підтримку. Я так собі думаю, що зараз був би дуже великий список. А, до речі, звернула увагу на вашу жилетку. Да. Якась вона також авторська. Да, це робота моєї мами. Причому не тільки вишивка, а повністю вся жилетка. Це от вона мені вишивала, тобто искусственный каракуль купила и делала вышивку. Ну, этой жилетки большая история. Ну, в общем, получилась такая вот красота. Дуже гарно. Віка, дякую за участь у програмі. І, звичайно, я також бажаю, щоб ви росли і як художниця, та, і матеріальний стан ваш зростав відповідно росту вашого таланту. Дай Бог. Спасибо вам дякую большое. За участь у програмі. Ну, і дякую нашим глядачам. Долучайтеся до мистецтва, відкривайте для себе щось нове. Це була програма «Під абажуром». Я кажу вам до побачення. Побачимося завтра.